Вітаємо усіх глядачів і глядачок Суспільного, це «Рефрен». Британський воєначальник фельдмаршал Лорд Реглан якось сказав, культура – це приблизно те, що робимо ми і чого не роблять мавпи. Тож не так вже й багато відрізняє нас від наших найближчих родичів у тваринному світі, хіба що ігри наші дещо вигадливіші. І саме іграм ми присвятимо сьогоднішній випуск. Поговоримо про ігри настільні, про гру на музичних інструментах. Ну а із нашим гостем, актором і режисером Запорізького тюгу Олександром Фортусом, поговоримо про гру у театрі. Тож, поїхали! Ну, якщо продовжувати тему того, чому саме людина завдячує такій високій позиції у світі природи, уява у цьому списку явно займає один із найвищих щаблів. А саме розвитку уяви і присвячена гра, яку нещодавно у Запоріжжі презентував клуб «Пікторікс». Про гру в асоціації «Пікторікс Бокс» дивіться у нашому наступному сюжеті. Чи доводилося вам грати в асоціації? Якщо ні, то тепер нагода спробувати пограти в суто українську гру. Ілюстратори клубу «Пікторік» за підтримки Sky Art Foundation створили унікальну гру під назвою «Пікторік Бокс». Зібралося 12 ілюстраторів, які розробили гру і вирішили, що українська графіка, українська сучасна ілюстрація може бути грою, може бути цікавою і демонструвати наочно і сучасне арт-мистецтво, і допомагати розкриттю творчого потенціалу, якихось психологічних моментів кожної людини. У комплект гри входять 6 пікториків, тобто фішок, 6 гральних кубиків відповідного до кожного пікторика кольору та 100 гральних карток з ілюстраціями, авторами яких, власне, і виступили учасники клубу ілюстраторів «Пікторік». До речі, у арт-хабі Запоріжжя відбулася виставка постерів цих самих ілюстрацій. Координаторка проєкту «Арт-хаб Запоріжжя» Вікторія Верес зізнається, що дуже хотіла потрапити на виставку у Києві і неймовірно зраділа, коли випала нагода привезти експозицію до Запоріжжя. Ми дуже товаришуємо зі Sky Art Foundation, це благодійний фонд, котрий опікується розвитком українського мистецтва і арт-ком'юніті. І я дуже багато бачила в інтернеті, ну, тобто на Фейсбуці, я дуже багато бачила в ЦУМі, декілька позицій було відкриття цих виставок, там було наче 2 чи 3. І я думаю, о Боже, я б так хотіла, ну, подивитись би це в Києві, і тут раз, і в нас склалась така можливість привезти їх сюди. Я дуже радію цьому проєкту, тому що на відкриття приїжджали представники Sky Art Foundation, приїжджали декілька самих ілюстраторів цього проєкту. Виставка сучасної ілюстрації та презентація гри «Пікторік Бокс» проходила у рамках проєкту «Сучасне мистецтво для покоління Z», до якого також ввійшли мурали та лекції для дітей на тему сучасного мистецтва. Отже, повертаючись до самої гри. Її мета – викликати асоціації, що криються у підсвідомості гравців, і зрозуміти, який відгук має та чи інша ілюстрація в їхній уяві. Під час гри дуже цікаво спостерігати за думками, за ходом думок інших людей. Як вони думають? Дуже наочно можна побачити, що люди мислять геть по-різному, або є такі усталені стереотипи в тої чи іншої нації. Власне, вона розрахована на мінімум 4 людей, максимум 6 людей, які можуть грати в цю гру. Ось такі маленькі пікторики, вони є магнітиками, які тут кріпляться. Ви вибираєте собі пікторика, який вам подобається, це буде ваш представник на ігровому полі. Будь ласка, хочете котика, тоді ваш кубік буде синім. Ми починаємо з першої. Ну ось я тоді буду маленьким черв'ячком. За правилами гри, кожен учасник отримує по 6 карток. Спершу киданням кубиків вирішується, хто ходить першим. Отже, я розкладаю свої картки асоціації. Ось бачите тут цифри, це ігрові поля, на які ми розкладаємо наші картки. Ось таким чином ми розклали. І я задумую якусь картку, і я не говорю вам, гравцям іншим, яка це, власне, картка. Я просто в своєму кулачку
затискаю той номер, під яким знаходиться картка. Але я вам в голос кажу свою асоціацію. Це перший сценарій, гра у відкриту. Хід переходить гравцю, який вгадав зображення. Таким чином гравці просуваються по ігровому полю. Перемагає той, хто першим дістанеться центра поля. У Запорізькому туристичному інформаційному центрі є ігрова зона, де можна прийти з друзями та спробувати безкоштовно пограти у Pictoric Box. Але зазначимо, що гра розрахована на гравців віком від 16 років. Ну і сьогодні гостем рефрену буде актор та режисер Запорізького театру молоді, заслужений артист України Олександр Фортус. Привіт, Саша. Привіт. Дякую тобі, що знайшов час між репетиціями прийти до нас. Дякую, що пригласив. Ну і перше питання, його у нашій розмові уникнути буде неможливо, воно про родину. І ти представник однієї з театральних династій Запоріжжя, твій батько – художній керівник театру молоді, мати – директор-розпорядник, правильно, так? Дружина також, акторка та режисерка в театрі. Так. У тебе взагалі був шанс уникнути театральної кар'єри? Звісно, був. Батько сказав, тільки через мій труп. Але я був молодий, амбітний, не мав досвіду життєвого, тому, мабуть, і пішов у артисти. І коли він сказав, коли він дізнався, а дізнався він не від мене, а якщо ти знаєш, Наталя Олександрівна Левченко була така у музичному училищі, вона йому розказала, що я збираюся у актори. І він каже, то може у режисери? Я кажу, папа, ти режисер, ти не розумієш, що таке бути артистом і виходити на сцену. А якщо знати досвід мого батька і знати, що він до того, як стати режисером, ще там десь 5-7 років був тільки актором цього театру, він так на мене подивився, ну так, так, звідки мені знати, ну добре. І він з повагою ставиться до мого вибору. Ну, так склалося, і я не жалкую ні на хвилину. Ти б міг з музикою поєднати своє життя, так? Ти закінчив музичне училище. Так, я закінчив наше музичне училище з фаху диригентсько-хоровий відділ. І батько думав, що я піду у композицію, може, або ну, консерваторія, якась музична спеціальність, але я зламав його плани. А з дружиною Мар'яною ви зійшлися на ґрунті от спільних зацікавлень, чи все ж таки це кохання і це, так сталося? Це кохання, тому що ми познайомилися, коли вступали до Карпенка. Ну, якось мене батько так мені сказав, каже, краще ну, не спіши з особистим життям, краще в університеті ну, витратити час на навчання, а там в кінці може там щось тобі приглянеться. А вона мені сподобалася ще з першого курсу, але я думаю, ну нехай, якщо вона, якщо це взаємні почуття, то ну, витримає. І вона молодець. Чесно, 4 роки мовчала, я мовчав. Ну, а потім вже, коли ми отримали бакалавра, тоді вже немає. Тобто тут немає, ти дослухався поради. Так, так. Я і як говориться, і волки сити, і овці цели. Нещодавно у вас донечка народилася. Ну, зрозуміло, зараз там відносини батьків і дітей, вони більш демократичні, тобто неможливо там диктувати якось, ким буде дитина. Але все ж таки ти мрієш іноді, що вона також обере театральну кар'єру?
Не те, що я мріяв, щоб вона вибрала театральну кар'єру, але знаючи себе і все може бути. Вона в мене скорпіон, і це досить така характерна така особа. Вона вже себе досить так принципово проявляє, в неї вже є характер, а дідусь у цьому питанні їй допомагає. І коли я кажу, ну хто тут, я ж її батько, допоможи мені, він каже, почекай, ти станеш дідусем, ти також зрозумієш. Так. Ти запорізькому глядачу був відомий як актор. Тепер ти в якості режисера виступаєш. От акторська професія – це для тебе був один із таких щаблів до режисури? Чи, чи зараз ти актор, який може виступати у якості режисера? Я, скоріш, актор, який може виступати в якості режисера. Мені сподобалася ця професія. Ми вдома спілкуємося досить багато про театр. І дивлячись на те, як ця професія захоплює мого батька, і працюючи з ним, розуміючи його смак, те, що він намагається реалізувати на сцені, ну, я вирішив, що а чому б ні, чому б мені не спробувати себе у цій сфері. Але це досить, це складніша професія за актора, тому що актор – це я, і що коїться навколо мене, досить це відносно мене стосується, тому що тут я. А режисер – це комплексне, це багато акторів, це цеха, і кожен має якісь свої там принципи або погляди, кожен каже, ні, так не може бути, але ж я як режисер повинен добитися, домогтися цього своєї точкою зору, тому що це моє бачення, це те, що я бачу, те, що я хотів би виплатити на сцені. Ну, воно трішки получається, але ще є над чим працювати, є ще чого вчитися, і я думав, що я візьмусь за «Таланти і покійники», але в нас дуже обмаль часу було. Ми хотіли випустити цей спектакль у цьому сезоні. Це нова вистава «Тюму». Нова вистава, так. І вже в останній, в рішаючий якийсь момент, я попросив батька, кажу, давай краще ти, я сяду поряд з тобою, я краще в тебе ще повчуся, тому що це не Рей Куні. Рей Куні досить, він не дає повітря. Тут можна, точніше, тут є сюжет, є дуже такі принципові складові, і якщо йти за автором, то можна дійти до кінця, і особливої біди не буде. А у «Талантах і покійниках» її можна по-різному ставити, і міг потонути, якщо взявся би сам. Давай, якщо вже зайшла розмова про нову виставу «Утюгу», це комедія буде? Так. І ти в ній виступаєш у якості асистента режисера. Так. От, а в чому полягає робота асистента режисера? Ну, якщо про режисера нам більш-менш зрозуміло, от асистент що робить? Ну, я як та собака на ціпку, яка добивається від тих людей, які зайняті у цій роботі, виконання тих задач, які поставив режисер. Тобто, якщо хтось думає, що якщо він там режисер не гаркнув і сказав так досить так ніжно і м'яко, то можна це не робити. Ні.
Тут включаюся я, біжу і намагаюся добитися, тому що я в репетиціях побачив, що може народитися, і мені це дуже сподобалося. Коли зможемо побачити виставу? 25 травня прем'єра, але вже квитків на 25, здається, 26 і 7 вже нема. Десь з початку червня, я думаю, що там можна є буде ще квиточки, так, і якщо зараз зайти в інтернет, можна ще щось забронювати. Добре. Ти вже і режисерські роботи також випускав. Першою твоєю роботою для дорослих це був «Люкс-13». Так. Дуже відома п'єса і відома запорізькому глядачу, тому що вона багато років іде і, здається, до цих пір іде у театрі Магара. Як ти вважаєш, вдалося по-новому цю історію розказати? Чи завдання стояло касову виставу зробити без там огляду на якісь вже постановки, які були? Я не намагався зробити якусь нову виставу. Для мене Рей Куні – це досить майстерні такі комедії, в якому плані, там, на мій погляд, там не треба щось створювати, щось нове. Він все написав, якщо тримати темпоритм, якщо смачно робити якісь оцінки. І тут багато залежить від акторів, на мій погляд, у цій виставі. Як вони оцінюють факти, якісь події, як вони до цього ставляться. Якщо воно сучасне, якщо ця реакція, вона розумна, реакція розумної людини, то це цікаво. Ну, от незвичайно було те, що це, ну, ролі, які зазвичай виконують актори, ну, більш за віком старші, вашій постановці це молоді люди, це таке рішення було прийняте від складу трупи відштовхуючись, чи це свідомо так? Ти вирішив, що це мають бути молоді актори? Для мене було дуже важливо втримати правильний темпоритм цього спектаклю. Тому що якщо сидіти на кожній якійсь комічній ситуації, щось розмазувати, якщо можна так сказати, то вистава буде йти десь там 4-4,5 години, і це нікому вже не потрібно. Це такий собі, може, Чаплін, не знаю, щось таке. Воно повинно бути дуже, є такий термін, да, субординація сіл. Якщо правильно ці сили сопоставити і соєдинити в єдину композицію, то вийде дуже-дуже-дуже гарна вистава. А якщо брати, в нас є хороші артисти, вони старші за віком, але, на мій погляд, тільки я міг взяти на себе роль містера Уиллі, тому що треба бігати, треба носити це тіло, а це тіло, воно важить десь 75-80 кілограмів, і там, той же Сергій Геннадійович Цивильов, заслужений артист України, я його дуже поважаю, але змусити його таскати цю людину або жертвувати гумором заради того, щоб зберегти актора, ну, це, на мій тобто погляд, такого балансу такого намагався дотриматися. Так, так. Ще таке запитання, з кимось радишся під час постановок, чи радишся і чи приймаєш, чи завжди приймаєш поради?
Так, тому що я в першу чергу актор. І я розумію, що там на сцені там важко втілювати ці фантазії, які собі придумав режисер. Це не означає, що режисер – це якийсь там тиран, який не розуміє, що актору важко. І Марк Захаров, він дуже правильно сказав, йому запропонували працювати водночас і актором, і режисером. Він сказав ні, дякую. Тому що тоді, якщо я ставлю виставу, я є режисер цієї вистави, а потім іду у гримерний цех і гримуюся поряд з іншими акторами, і виходжу на сцену, я також роблю якісь помилки, і вони до мене ставляться, одразу ж планочка падає. І він каже, ні, краще я буду тільки режисером. Це теж позиція, і також можна по-різному до неї ставитися. Мене це не так турбує. Я готовий як і поряд з іншими акторами працювати, так і виходити, сідати в зал і щось звідти кричати, там, добиватися якихось цілей. Вони на мене дивляться спочатку, ну, як це можна, ти ж сам вийдеш і десь щось в тебе піде не так. Так, ну що робити? Ну я поєдную дві професії. Дякую тобі за розмову і бажаю вдалої, класної постановки. Обов'язково прийду подивитися. Ну а для наших глядачів у нас є ще кілька цікавих сюжетів. Ну а в рубриці «Інструменти з історією» ми продовжуємо вас знайомити із незвичайними і подекуди забутими українськими музичними інструментами. І сьогодні Денис Васильєв розкаже вам про такий інструмент, як флояра. Вітаю вас! Сьогодні ми проговоримо про такий музичний інструмент, як флояра. Ось я маю такий величезний посох. Пастуші. Це надзвичайна така форма, але це флейта. І вона дуже дивна, має дуже дивне походження. Чому саме така форма? Якщо ви уявляєте собі, як пасти овес на полонині, то ця така палиця, вона допомагає пастуху тримати вівцю або піймати її, щоб отак от можна було за ногу спіймати. І ця палиця використовувалась і як, ну, справжня палиця, але з часом, коли дуже сумно стає, то пастухи то були такі чудові музиканти, які грали на самоті і вигадували дуже чарівні, трохи сумні мелодії. І один пастух зробив таку собі гарну дудку, флейту, і зветься вона, як вам казав, флояра. Тобто цей отвір, я буду грати в нього, потім звук проходить через цю всю трубку і має три такі додаткові отвори, які змінюють її тон. І зараз я продемонструю, як грати. Ось такий дуже тендітний, бархатистий звук
видає ця чудова флейта. Вона рідкісна, зараз ви не дуже часто зустрінете, як музиканти грають на подібних інструментах, але нам потрібно зберігати нашу музичну спадщину. Якщо ви маєте можливість виготовляти, грати або розповсюджувати таку ідею, то цю ідею гри на цьому музичному інструменті, то це буде дуже файно. Тож ще разочок наша флуяра. Як ви бачите, на звук цієї флейти по-справді прийшли і наші собаки, який завжди був таким другом. На цьому я бажаю вам успіхів і до зустрічі в наступному випуску. А на цьому наша програма завершується. Рефрен очікує на зустрічі з вами наступного тижня. Бувайте!